Один із інструментів пропаганди на російському телебаченні – це псевдовіщуни та пророки. Подібних персонажів нерідко запрошують у студії, аби вони спрогнозували майбутнє. Один із таких завітав до Андрія Малахова. Передбачення його було не оригінальним, але при цьому дотепним. Его прогнозы всегда сбываются. Химик более 30 лет назад он увлекся теоретической историей и стал искать закономерности в событиях, которые происходят вокруг нас. Племянник знаменитого актера Игоря Кваши, Григорий Семенович Кваша, задолго до начала СВО предсказал ее начало. Соединенные Штаты Америки, которые сейчас живут в ощущении, что это величайшая страна. Ну и что, что мусор, крысы, там всякая гадость. Это не важно. Мы велики духом. Мы отстаиваем свободу. Вот это вот убери, вот этот стержень. И все, останется только помойка, в которой Соединенные Штаты уже много лет живут. Но идея пока в них жива. Вот она умрет в 25-м году, и вы увидите, как все начнет сыпаться. У меня прогнозы очень жесткие и очень однозначные. У меня в прогнозе после 25-го года войны прекращаются вообще раз и навсегда. В 25-м году исчезнут все препятствия для создания так называемого русского мира, а в 29-м году мы все корпоративно, человечество, ну в первую очередь Москва, Россия, начнем строить так называемый русский мир. Дуже цікаві прогнози про те, що війни будуть прекращені в 25-му году вообще во всьому мірі, але ж війни можуть завершитися і закінчитися, я думаю, що і в 23-му році, якщо ми говоримо про війну, яку розв'язала Російська Федерація, то я думаю, що це може статися набагато швидше, ніж ті прогнози, які дає ось цей псевдопророк. Ну і про Штати тут не дивно, те, що там це помийка і так далі, тому подібне. Ми чуємо це не вперше з вуст пропагандистів і про те, що там Сполучені Штати розваляться і їх постігнять бідність і так далі, і тому подібне. Це все методички, які ми чуємо неодноразово. Це так, чітко по тексту відпрацьовано, ні разу не збився, ні разу там нічого такого не було помічено. І, ну що, робота непогана, текст вивчив, все добре. Впевнені у тому, що на когось та й спрацює ось така інформація. Ну, а ті, хто вірять у ці слова, я впевнений, зараз дораховують там свої останні копійки, останні гроші, тому що ну, в Російській Федерації все чудово, і з економікою все в порядку. Ну і, власне, ось так люди і живуть. І російський диригент італійського походження Фабіо Мастранджело – ідеальний співрозмовник для російських пропагандистів. Він не лише просуває вже звичні кремлівські наративи, а й додає ще й нових. Зокрема, музикант говорить про шалену підтримку Росії з боку італійців. Вы же были во всех странах мира. Вы очень во многих жили и работали. Да. Учился, работал. Когда вы поняли, что именно Россия ваш дом? Я сразу чувствовал, что вот есть какой-то доли правды в России, которой нигде я не почувствовал. Не везде можно так себя вести. Вот уже больше года идет специальная военная операция. Угу. Отношение итальянцев к происходящему изменилось? Я могу вам сказать, что из списка друзей, которые у меня на телефоне, я думаю, это примерно 6-7 тысяч человек, не меньше. Ну, где-то, ну, давайте консервативно, где-то 90%. На стороне России. Ну что происходит с миром тогда? Может, вы как человек, который объездил весь мир, скажет. Но посмотрите, как только это коснулось России, да, все объединились. Все нашли, за что нас ненавидят. Может, но здесь мне кажется, что это очевидно и очень простой ответ. Очень простой ответ. Сколько у нас ресурсов? Все хотят. Точка. Мне найсмішніше было, ну, такой комедный момент, когда он сказал, что я всередині десь відчував, що от Росія – це мій дом. Оце я знав завжди. От я завжди розумів. А акцент, ну, він присутній, це якби чутно одразу. Це не має значення. Зате він завжди знав, що його дім – це Росія. Ось там десь 100 кілометрів від Москви, де розпочинається от справжнє життя, я вважаю. Так, ну от найголовніше те, що він об'їздив, облітав майже увесь світ. І де він тільки не був – в Росії, тільки в Росії правда, тільки тут правда, і тому він обрав тут жити. І про те, що там італійці, як я зрозуміла, що він із розмов зі своїми друзями сказав, що 90% підтримують, так, Російську Федерацію. Ну все як на виборах в Росії, 90% підтримки і ніяк інакше.
ось цифри, вони ж збігаються, так, от в їхньому інформпросторі. Все, що вище 90, то все за Путіна, все решта – це неправда. Ось так у них відбувається. Ну, бачимо, побачимо, враховуючи стільки, це виходить, скільки озброєння постачає 10% італійців, уявляєш собі? От в таких обсягах воно йде, там навіть про системи ППО «Мамба», якщо я не помиляюсь, там Італія, здається, спільно з Францією обговорювали постачання, там теж приїжджають і вище там політичне керівництво держави там на розмови, на перемовини, так, з нашою стороною. Ось 10% якось дуже багато, ось так виявляється, які справді підтримують Україну. Ну, не дорахувалися трошки, таке буває. Ну, нічого, будемо рухатися далі. Бути співаком на Росії означає не лише вміти вчасно відкривати рота під фонограму, а й просувати потрібні Кремлю наративи. Так, фронтмен групи «Калінавмост» на одному із пропагандистських телеканалів виступив за всіма путінськими методичками. Як це було, побачимо далі. Надо эту НАТО завалить, короче, любой ценой. По-другому не будет? По-другому никак. И правящий класс западный, он, конечно, нас презирает, он нас считает хуже индейцев. И будет давить вот сейчас такое время для них, они думают, удачное. Вот. Ну а мы будем всеми силами сопротивляться и презирать их тоже. Они враги, конкретные враги, они не просто по ситуации враги, они враги по происхождению. То есть онтологические, перевожу вот это слово иностранное. Вот мы произошли так, они так произошли. У них там в 10 веке университет. Что у нас в 10 веке? Сами знаете. Вот. Ну и поэтому, а как они к нам могут относиться? Они как бы готовы съесть нас как жертву, растерзать на куски, и это нормально все. Как думаете, почему мы им как кость в горле? Ну как почему? Ну просто такая территория с богатствами, со своей культурой великолепной. Там наши писатели там 19 века, поэты, музыканты, которые там прославили русскую культуру на весь мир. Mm-hmm. Вот там, например, кого можно вспомнить из Польши? Никого. Поэтому они нас ненавидят. З Андрієм просто сміхом накрило на початку, коли цей співак сказав, нам потрібно унічтожити ету НАТО. Ету НАТО ми, до речі, вперше чуємо від росіян таку абревіатуру і такий вислів. Не НАТО, а ету НАТО. Ету НАТО. Шкода, насправді, цю НАТО, хто б вона не була, але тим не менш. Так, ми там не дослуховували вже, нас порвало на початку, от не продемонстрували ці камери, нам би тоді було легше виправдовуватися, що ми не слухали далі, про що він говорить. Але тим не менш, та початок був потужний, от, дуже потужний початок. І це ж звичайний музикант, ну реально. От помічаєте, наскільки у них... От питання важкої, справді складної там політики стає народною темою. От про це говорять всі. Ну, так. Від музикантів. Басков, Лепс. Всі починають говорити, всі стають там політичними аналітиками і тому подібне. Ну, от бачите, до чого Путін призводить? Люди починають думати і говорити про насправді важкі теми. Політика – це нелегко. Політика – це не ви не думаєте, що це там ви десь там сіли там з другом на кухні обговорити. Ну, це теж, звісно, але все глибше, ніж воно здається. Тому так, ось що зараз діється на Росії, і ось ету НАТО, ну, шкода все одно, тому давайте далі подивимося, що там. І значна частина російських окупантів, якщо має змогу повернутися додому, то зі значними каліцтвами. Варто зауважити, що їх... Вони отримали тільки через путінське прагнення захопити територію сусідньої країни. А натомість пропагандистка Вітязєва каже, що 300 бійці – це черговий доказ того, що РФ на правильному шляху. Коли теж отак от привозять бійця, а він тільки очима пошевелити може. А через місяць вже, він вже умитися може самостоятельно. Пусть ще неловко, але вже держить зубну щітку і ложку. Ви не представляєте. От в рамках віддільно взятої сім'ї якесь щастя, якесь чудо. І коли ти все це слухаєш і бачиш, ти розумієш, що все не зря. От все, дорогі друзі, що ми з вами робимо, правда, все не зря. Я не знаю, як можна виправдовувати смерті, каліцтва і тому подібне. Ну, це жахливо в будь-якому випадку. Мені здається, для будь-якої держави. А втрати, які несе Російська Федерація, ну, це ж просто щось нереальне.
І вона каже, що все не зря, все по плану, все як має бути. Ну що має бути? Як можна виправдовувати війну? Путь смерті краще ж, як, ну, як говорили будь-яка війна, інші, це жахливо. Там представники російської влади. Путін каже, що коли були там збіри цих матерів, пам'ятаєш, він розповідав, що лучше ваші мужья умруть на війні, чим від алкоголя. Ну, тобто ось так от просувають в Росію свої думки. І дійсно дуже багато хто там задумується, так, краще я все ж таки помру на так називаємо спеціальній воєнній операції, чим там, не знаю, від передозування горілки чи ще чогось. Ну, ось так. Так, і що тут говорити, елементарно далеко ходити не треба. У той час, коли про Другу світову війну світ говорить ніколи знову, вони говорять, можемо повторити на Берлін. Ну, про що говорити? Це просто не до федерація, не до нація, не до... Не до можна багато чого тут правильно, не я ставити, погоджусь. Не до все, що стосується Росії. Це були усі вести з болот. Наш ефір продовжується далі.